Якщо аналізуючи ті розміри коштів і ту державну субвенцію, яку отримали депутати-мажоритарники від нашої області, нині говоримо про 9, що можна проаналізувати і що можна про них сказати? Потрібно перш за все сказати, що лідером взагалі Запорізька область, депутат від Запорізької області Геннадій Касай від «Слуги народу», він став лідером за сумою отриманих субвенцій. Вона склала майже 32 мільйони гривень під час другого розподілу. Це найбільша сума серед депутатів-мажоритарників у Верховній Раді цього скликання в 2021 році. Тенденції такі, що ці кошти переважно виділяються на освітню сферу, соціальну, культурну, медичну, ремонт доріг, знову ж таки. Власне, з цим теж є певна проблема через те, що не завжди народні депутати акцентують увагу на тому, що це бюджетні кошти. Вони чи свідомо, чи несвідомо забуваються наголосити. І виборці сприймають начебто, що народний депутат звідкись бере ці кошти? Не з бюджету державного, а, не знаю, з якоїсь скриньки. А по-друге, навіть якщо це акцентується на тому, що це з податків з державного бюджету, то, як правило, триває така посткампанія після того, як були кошти виділені, народний депутат ще довго розповідає про те, що ці кошти він вибив на округ за підтримки народного депутата. Іноді встановлюються додаткові таблички, наприклад, на спортивних майданчиках, або після ремонту якихось об'єктів встановлюється табличка, що ця школа або лікарня була відремонтована завдяки такому-то народному депутату. І це можна розцінювати як політична агітація за державний кошт. Тобто народний депутат, так, звісно, він посприяв у виділенні державних коштів, але це не дає йому права потім отримувати політичний капітал на тому і встановлювати свою політичну агітацію на цих об'єктах. Власне, на завершення останнє запитання. Ще народна депутатка України, наприклад, як Юлія Яцик, також зазначала, що отримала 30 мільйонів соціально-економічної субвенції на розвиток об'єктів, які знаходяться в її окрузі. І ось тут одразу виникає питання, чи, оскільки інші народні депутати наголошували, що отримують більш-менш, хто отримав, власне, однаковий розмір субвенції, чи дійсно це так, чи цей розмір може варіюватися буквально там мільйон або два? Приклад з пані Яцик, він 10 мільйонів гривень, які вона отримала, він приблизно варіюється з іншими депутатами, які, пані Яцик, якщо порівнювати серед запорізьких депутатів, вона на другому місці, але, скажімо, в першій п'ятірці це десь орієнтовно однакові суми, плюс-мінус там декілька сотень або десятків тисяч гривень, але десь в межах 10 мільйонів. Просто все залежить від об'єктів, які подавали. Тому що може бути сума 10 мільйонів гривень субвенція, але може бути два об'єкти на освоєння цих коштів, а може бути 4 або 10 і так далі. Тобто давайте одразу визначимо першу п'ятірку. Це приблизно депутати, які отримали по 30 мільйонів на розвиток. Правильно? Хто входить в першу п'ятірку? Ні, 30 мільйонів гривень, майже 32, отримав Геннадій Касай. Далі Юлія Яцик, якщо не помиляюсь, потім Марина Нікітіна, Сергій Штепа, Роман Шевченко і, здається, ще Євген Шевченко і Роман Соха. Всі інші двоє не отримали і інші отримали менше, так? І ще один Павло Мельник, так, а власне Олександр Пономарьов і Сергій Мінько, вони не отримали нічого, на жаль.